Дай Боже всім доброго здоров'я, хто о сьогоднішній порі бачить нас. І сьогодні темою нашої розмови буде дата, яка цього року набула дійсності 120 років від дня народження і 50 років від дня смерті одної з видатних ігумені нашого Мукачівського Свято-Миколаївського жіночого монастиря. Це ігуменя Параскева в Схимі, ігуменя Ніна Прокоп. Сьогодні моїм гостем і співрозмовником є Юрій Васильович Данилець, кандидат історичних наук, докторант УЖНУ. І по мірі можливості ми будемо намагатися торкнутися особистості матушки Ніни, її життєвого шляху, в неї дуже цікаві сповідницькі моменти її життя. Торкнемося питання періоду, в який жила вона, і в якому періоді була церква і наш край того часу. По мірі можливості розкриємо ці питання. І першою такою стороною, яку би нам хотілося відкрити в сьогоднішній передачі, це специфіка релігійна і політична нашого регіону 18-19 століття. Чим вона важлива, щоб ми її розуміли для нас, Юрій Васильович? Ну, якщо ми говоримо про давню історію християнства на Закарпатті, тобто чим більш давніше ми заглиблюємося, тим маємо інформації менше, тому що дуже в зв'язку з політичною ситуацією Закарпаття перебувало під владою багатьох держав, проходило чимало різних катаклізмів політичних, і дуже багато документів втрачено. Більш-менш вже за 17-18 століття ми маємо документи, маємо грамоти. В Державному архіві, можна сказати, вже з 14 століття представлені деякі документи, які стосуються історії християнської церкви. Якщо говоримо безпосередньо за християнство, то центром християнства на той час і не лише таким церковним, а центром освіти, духовної освіти були монастирі. Є джерельна інформація, що існувало кілька таких великих монастирів, в тому числі в Мукачеві, Грушеві, в Углі і пізніше вже трошки менші монастирі у інших населених пунктах. Хочу сказати, що багато з них пройшло такий складний історичний етап, чимало з них було закрито, і кілька разів закрито, і відновлено. Знаємо певною такою датою у історії нашого краю є введення Ужгородської унії 1646 року. Унії, яка була використана тодішньою владною верхівкою більше як засіб поширення свого впливу. В даному випадку мова йде про угорську владу. Закарпаття тоді знаходилося якраз в складі Угорського королівства. Можемо провести паралель з Берестейською унією, де польська влада також підтримала активно, намагаючись за допомогою унії полонізувати, або в даному випадку в нас мадіризувати, вживається такий термін місцеве населення. Ми знаємо, що спроба після розколу 1054 року об'єднання розрізаної християнської церкви, їх було багато. Знаємо, чим вони закінчувалися. Сама ідея об'єднання, звичайно, вона є позитивна, але ми бачимо, що ці два приклади так званих таких більше політичних уній, вони призводили до негативів. Уклавши унію, фактично суспільство, церковне суспільство розділилося на дві частини, тому що не всі підтримали. Лише 63 священики, які проживали навколо Ужгородського замку і безпосередньо мусили підкорятися володарці, ініціаторці унії, вони прийняли унію. І більшість Закарпаття, воно унію на той час не прийняло. І православна ієрархія продовжувала існувати аж до початку 18 століття, до 1730-х років. Згадується останній єпископ Досіфей Угольський, який після його смерті уряд заборонив обрання єпископа. Але маємо чимало документів, що ще в 60-х роках, 1760-80-х роках постійно інформація в архіві проглядається, що відбувається
перехід у православ'я, боротьба з православним рухом саме на Мароморощі, на східнішій території Закарпаття, де влада угорських правителів, тобто цей комітет був включений саме пізніше, знаємо, що він відійшов свого часу до трансильванських князів. Яким чином політичне поширення влади Угорського королівства на східну частину Закарпаття і призводило до поширення унії. Вони вже переходили під владу. Чимало маємо відомостей про контакти православних закарпатців із румунськими православними єпископами, пізніше вже з кінця 19 століття із єпископами Сербської православної церкви. Тут можемо згадати ще такий факт, що православні серби отримали прихисток у Австро-Угорщині, мали в Сремських Карлоцях свого митрополита, якого ще називають патріархом. Для самої Угорщини було створено ще в 17 столітті так звану Будимську православну єпархію. І фактично жителі Закарпаття, вони юрисдикційно підпадали під владу якраз цієї єпархії. Ми бачимо, що дійсно в кінці 19-го, початку 20-го століття, коли почався православний рух, саме до цих єпископів, саме до цих священників і почали вірники носити своїх дітей хрестити, їздили проводити обряд вінчання, ну і так далі. Ну і наші всі священники, практично, які того часу набували якоїсь освіти чи дяки, всі в тім регіоні здобували цю освіту. І в Мармо-Росіївському процесі згадуємо, що якраз до них зверталися при цьому. Так. Так, а сама релігійна специфіка нашого регіону того часу в акценті тому, чи наскільки масово поширена була саме наша релігія в той час? Що можемо говорити? Ну, ми маємо інформацію, по крайній мірі, до кінця 18 століття, що на приходах більшість священників служили, які були висвячені православними єпископами Стойкою та Досифеєм. Маємо візитації єпископа греко-католицького Мануїла Ольшавського, який говорить, наводить, наприклад, назву села, говорить про приход і говорить, що на приході є такий-то священник, який отримав освячення такого-то єпископа. Зрозуміло, на той час, коли він вже це згадував, ці священники були змушені визнати владу греко-католицького владики, але висвячення вони отримували саме або від мароморозьких православних єпископів, або від молдаван, від православної Молдови, або від Румунії. Тобто, дійсно, мусили вони їздити, шукати собі єпископа, який міг би їх висвятити. Якщо ми бачимо, от беремо вже безпосередньо початок 20-го століття, то тут дійсно вже ситуація трошки починає змінюватися. Саме законодавство Австро-Угорщини 1860-х років, воно дозволяло переходити, змінювати релігію, переходити з одної релігії в іншу. І такі процеси відбувалися. Наприклад, греко-католики переходили в католицизм, реформати в католицтво верталися і так далі. Але як на практиці бачимо, що дуже багато звернень тих же самих православних про греко-католики, про можливість переведення в іншу релігію, не набували чинності, так, не схвалювалися. Якраз коли ми починаємо аналізувати оцей православний рух або відновлення, відродження православ'я на Закарпатті на початку 20-го століття, то ми бачимо, що щось законодавство воно не працювало. Візьмемо кілька таких фактів. Взагалі, причини православного руху вони були склалися протягом досить такого тривалого часу. Це можемо говорити і про просвітницьку діяльність окремих греко-католицьких священників, які були такі східного напрямку, боролися проти нововведень латинських. Якщо говоримо, навіть сьогодні є чимало, ціла фракція, можна сказати, так, греко-католики, які вважають, що треба дотримуватися унії, говорити про безпосередньо про дотримуватися східного обряду. В той час це було так само. От один із них, наприклад, Іван Раковський, який служив в селі Іза, якраз де й почався православний рух. Його можна назвати і Фенцика, Євгенія Фенцика, який потім видавав журнал «Лісток». Вони були русофілами, і взагалі після придушення угорської революції це москофільство, воно існувало. Тобто віра в те, що може нас хто святувати від угорського короля, що може нам допомогти сусід. Саме мова йде про православних допомогу
саме православної держави. Ну, цей культ він існував не лише на Закарпатті. Тобто, знаємо, на Балканах, в Сербії, коли боротьба з турками відбувалася. Тобто, воно в багатьох країнах були такі напрямки різного характеру. І дійсно, коли потім інший факт, чимало закарпатців з кінця 19 століття в'їжджало за кордон на заробітки, в першу чергу до США. Там вони відвідували православні храми, ставали православними, поверталися додому, намагалися молитися тут і створити свої храми, як, наприклад, із села Лучки. Їм це заборонили, їм не дозволили. І ми бачимо, що вже перепис 1910 року фіксує близько 600 чоловік православних. Це якраз є та невеличка громада на той час в селі Лучки, яка була створена, і кілька православних, які були, знаємо, що в Ужгороді на той час ще була грецька громада, невеличка вже, вона вже фактично вимирала. Тобто, от така ситуація. Але знаємо, з іншого боку, що в переписі 1910 року не хотіли записувати. Тобто, скажуть, що немає у нас такої на Закарпатті церковної структури, і таким чином записуйтеся так. Або, можливо, записували, а офіційні дані вже показали зовсім інше. І таким чином 901, 902, 3 рік – це цей період, коли православні намагаються знайти собі священника. Вони звертаються до сербської церкви, починається листування, навіть делегати з села Іза відвідали сербського митрополита, згодом патріарха Георгія Брунковича в Сербських Карловцях, і він сказав, що добре, ми підготуємо священника, підберемо, який буде знати вашу мову, і ми вам відправимо. Але знаємо, що втручається влада, граф Тісо, прем'єр-міністр, персонально мав бесіду із патріархом і заборонив йому категорично це робити. Хоча знаємо, що все ж таки патріарх, він здійснив кілька спроб. У Ізі до цього часу ходить така легенда, що все ж таки священник приїхав, але йому не дали можливості розгорнути діяльність, і він змушений був залишити. А документи, які зберігаються тепер в архіві Будимської єпархії в Сент-Ендре, якраз завдяки єпископу Лукіану, який керує тепер цією єпархією, мені вдалося минулого року знайомитися з цими документами. Перший документ, лист до патріарха, він є до митрополита в Сербській Карловці 1901 року. Тобто він переслав цього листа згодом до будимського єпископа, мовляв, до мене звернулися, це знаходиться у твоїй юрисдикції, і можеш вирішувати ці, тобто вам благословляється підготувати і направити священника. Однак ми знаємо, що ці спроби офіційно перейти, тобто люди почали збирати підписи, так як воно, закон говорив, що якщо хтось бажає перейти і покинути якусь релігію, має звернутися до священника своєї конфесії разом з двома свідками і заявити йому усно, що я хочу залишити. Потім через який термін, якийсь час, він має знову прийти поставити довіру. Якщо священник відмовився надати йому, а в переважній більшості так і було, тоді він оформляв разом з цими свідками акт переходу і передавав вже до священника тої конфесії, до якої він хотів прийти. І ставив до відома попереднього свого пастиря, що от я перейшов. Дійсно, це було зроблено, документи були переслані до священника у Мішкульці, де ми знаємо, є грецький православний приход, Аурил Мотен. Але було оскаржено ці документи, звинувачено православних вірників села Іза у підробці документів. Таким чином починається підготовка першого процесу у Марамуро-Сиготі, якраз 903-904 рік. Але от варто зауважити, на момент заключення унії кількість священників засвідчена, а приблизно яка кількість могла на той час бути православних священників і громад на території, якої була заключена унія? Ну, важко говорити, не маємо таких загальних даних. Ну, фактично, у кожному селі була церква. Фактично, у кожному селі. Якщо в околицях Ужгорода, Ужгородської домінії було 63 священники, то можемо приблизно, оскільки ми маємо на даний час населених пунктів. Звичайно, не в кожному селі були тоді храми, були філії. Але візьмемо, наприклад, село Колочаво, величезне село на Міжирщині, де існувало 3 або 4 храми у кожному присілку. Це вже 4 священники в одному.
Хтось наближає і деталізують, озвучують суму приблизно більше 300 приходів. Могло бути таке? Могло бути таке. Ми можемо навіть взяти до уваги пізніше вже перелік приходів, публікуються звіти цих відвідин приходів, вже періоду поширення унії, то точно не можу сказати вам тепер по цьому. Але можливо, тому що зрозуміло, що тут Ужгородщина, трошки регіон був більш населений, там, якщо беремо Мараморощин, то там концентрація населення була менша, але храми були. Храми були, думаю, що якщо 63, то 10 разів, можливо, 8 разів більше, щоб не... Так, так. Добре, ми трошки відійшли від теми стосовно пам'яті матушки Ігумені. Відродження монашества в нашому регіоні, з яких дат можемо це анонсувати? Якщо говоримо безпосередньо про Ігуменю Параскеву, Прокоп, вона у миру була Юліанія Прокоп, то маємо інформацію, що вона народилася в селі Іза в 1896 році. Якраз це дитинство, юність, якраз 8 років починається перший Сигуцький процес в 1904 році, коли село наводнили жандарми, поліція, відбувалося чимало арештів, шукали якісь докази. Якщо беремо перший Мармуро-Сигуцький процес, тоді була спроба звинуватити православних у зраді Австрійській імперії, що вони працюють на... Тобто, якщо вони хочуть бути православними, це значить автоматично вони хочуть відділити цю територію, щоб вона перейшла під впливи Росії. Політизація процесу. Політизація, так. Але на суді не було цього доведено. Ця стаття була знята, і вони були лише засуджені за образу греко-католицького священика. Маємо розуміти, фактично село, більшість населення перейшло, священик ухилявся, не давав, він не був зацікавлений, він чітко на суді говорив, що якщо б він дозволив, якщо б не перейшли, то він би залишився там без певної кількості грошей, зерна і так далі. Він був зацікавлений безпосередньо фінансово. І чимало дослідників, наприклад, можемо навести слова греко-католицького священика Степана Папа, відомий церковний історик, він говорить, що все, що треба було зробити єпископу Фірцаку, це змінити священника, дати туди більш відповідально. На відміну від раніше Раковського і Житковича, Стефан Полянський, який тоді був священником, він проповідав дуже рідко. Тобто на фоні Раковського він був в такому богословському менш вимогливий. Він закрив народну школу, намагався угорську народну школу відкрити. Тобто проводив цей період кінця 19-го, початку 20-го, він взагалі у плані мадяризації, от режим, почав, всі визнають, дослідники різних церковних напрямків, що от ситуація була дуже складна. І було чимало священиків, які дійсно стали на позиціях таких великого шовіністичних. І населення вибухнуло. Тобто воно, якраз вони, що він служить не так, як потрібно, тобто він скорочує богослужіння, він не проповідує, він намагається вести угорську мову, і так далі. І це послужило теж один із. І, звичайно, в цій ситуації цих гонінь, переслідувань згадуються кілька лідерів православного руху, серед яких Яким Вакаров, якого було засуджено, а потім він вийшов з тюрми, продовжував православний рух, його застрелили просто на вулиці із-за жандарм застрелив, і дійсно населення жило в такому страху, їх постійно переслідували через ці збори. І в цьому, у цій ситуації формується такий плеяда, цілий ряд, не лише майбутнє Ігуменя Параскева, а в цей час і брати Кундрія, наприклад, Пантелеймон Кундрія, пізніше Іов Кундрія, два брати, один із них, знаємо, преподобний, теж формувався в селі Іза, Матвій Вакаров, Амфілохій Кемінь, які потім стали взагалі на чолі православного руху, і саме ця жертовність їхніх односельців, вона їх вражала. І вражала не їх, не лише їх. Ми можемо взяти, наприклад, якщо вже говоримо про другий Мармуро-Сигуцький процес, періодику європейську. Весь світ був нажаханий, як це в 20 столітті, такий пієтет, от початок нового століття, 20 століття, от період електрики і так далі, залізниць. І тут в центрі Європи відбувається
середньовічні фактично годіння. Коли вбивають, прив'язують до коня вірників, тягнуть за собою по вулиці і так далі. Тобто преса, не всі однозначно підтримували політику. Були про урядові, але в самій Угорщині опозиція, ліберальна опозиція була дуже сильна. Маємо чимало матеріалів. Тобто поділяли їхні ці прагнення до... Якщо говоримо більш конкретно, то вважається, що десь у 1911-1912 році в селі Іза створюється вже підпільна дівоча громада. Вони читали чимало літератури із бібліотеки Івана Раковського. Відомо, що після його смерті література, книжки, вони розійшлися між населенням. І була можливість тих, хто вмів читати, звичайно, ознайомитися із як з богослужебними працями, так і різноманітною богословською літературою. І на кшталт тих подвижниць, про які ці дівчата читали, вони спробували створити таку громаду і почали збиратися для молитви десь близько 10. Якраз на чолі з цією Юліанією Прокоп, маємо 911 рік, це їй було на той час 15 років. 15 років, і вони збиралися близько 2 років. Це 11-й, 12-й рік. І відомо, що в кінці 12-го року, не маємо точної інформації, чи це грудень, чи це вже початок, чи це кінець 11, чи це початок 12, тобто зима. Їх жандарми зловили якраз в цьому будинку, вигнали, роздягнули до цих нічних сорочок, так, чи хто вже в чому був одягнутий, і зимою загнали у річку, яка тоді або ще була не замерзла, або, можливо, крига десь була, і тримали кілька годин і вимагали, щоб вони відмовилися від свого прагнення, взагалі про повернення у православ'я, і по вулицям Ізи водили їх, тобто намагалися всіляко психологічно, фізично вплинути. Відомо, на жаль, ми не маємо точних даних, що кілька дівчат після цих екзекуцій, вони померли, отримали запалення легенів і так далі. Але Параскева якраз, Юліанія, вона ще більше, якби, так, і стояла на думці про далі про створення. Відомо, що їм у той час повертається взагалі місіонерська діяльність преподобного Олексія Кабалюка. У цей час у Ізі йому все ж таки дозволили уряд, і він як отримав документи з мішкольця, що він є співробітником цього приходу, і він має право проводити богослужіння. Він відвідав Ізу, це теж період 11-го року відвідав і здійснив там кілька днів він служив. Говорив Кабалюк, що десятки дітей були принесені, близько сотні дітей. Він хрестив, вінчав дуже багатьох пар і проводив похорони над тими, які померли вже дуже багато років. Але потім, знаємо, його було заарештовано, кинуто до в'язниці. Тобто була така підтримка духовна, потім повернувся Амфілохій Кемінь, який разом з Кабалюком навчався в Яблучині, маючи вже духовну освіту і висвячення на острові Халка у Греції. Тобто тут патріарх, якраз вони зверталися до патріарха Константинополя, і він, Йоаким III, він всіляко намагався підтримувати, хоча реально влади він не мав у межах. Він говорив, що старайтеся звертатися до сербських митрополитів, і вони мають, по крайній мірі, якусь юридичну складову. Знаємо, що навіть вони, ці дівчата, батьки їм дали якісь кошти, вони склали певну суму і купили невеличкий будинок, домовилися, його перевезли в урочище Карпутлаш. Там знаходиться тепер приблизно на тій території чоловічий монастир Свято-Миколаївський. І цю хату почали там складати, але знову дізналася поліція, тому що, зрозуміло, чимало було інформаторів у той час. І жандарми знову прийшли, розкидали цей будинок, знову заарештували активних учасників. Це крім Юліанії Прокоп, що згадується її соратниці, які згодом стали теж монахинями. Наприклад, монахиня Февронія Рацюк, яка потім була трошки настоятелькою монастиря у Домбуках. Монахиня Софронія Ребрей, яка була настоятелькою монастиря в Єрусалимі, Горненського монастиря мається на увазі, і теж трошки керувала монастирем у Липчі. Тобто чимало
таких, які от сформувалися саме під час, саме в той час. А якщо заходити трошки назад, то дійсно про існування жіночих чи нечих громад ми не маємо інформації. Згадують окремі угорські історики, що у князя Курятовича його дружина зробила спробу на Сорочій горі напроти теперішнього Мукачівського монастиря відкрити монастир. Що один із угорських істориків 19 століття пише, що ще там у 18 столітті були видно руїни цього монастиря. Ну, але не маємо конкретної такої інформації. Більше мова йде про чоловічі монастирі, яких на Мармороші було чимало. Якраз от на противагу унії вони засновувалися на початку 18 століття. Ну і напевне, такі активні учасники відродження православ'я, як преподобний Олексій Карпатурський, постійно говорили про такі великі визначні місця, як Єрусалим, Афон, і воно ж запалювало. Тим більше, що якась частина наших громадян потрапляла в ці святі місця, згадуються деякі такі історичні факти, і той же преподобний, і інші прості громадяни. Хай невеликі можливості, але мали і бували в тих місцях. Можемо говорити трошки про Городилівський монастир, теж досить цікаві такі аспекти його заснування і інших общин, які на той час мали місце. Самі раніше такі з теперішніх наших монастирів, які отримали можливість існування, як Городилівський, до якого часу, з якого часу можемо говорити про Городилівський монастир в документах? Троїцький скит, він тоді називався, він був заснований на початку 30-х років, але перед тим, взагалі, якщо ми говоримо про Ізу, то Іза і жителі села Іза, вихідці з Ізи, вони мали стосунок до заснування кількох монастирів. Спочатку, після закінчення Першої світової війни, коли певний час, ми знаємо, край опинився частково під румунською окупацією, потім все ж таки за мирними переговорами опинився у складі Чехословаччини. В той час, з 19-го року, православні отримали можливість вільно, по крайній мірі, вільно існувати, хоча юрисдикції ще не було створено, тобто не зрозуміло було, до якого єпископа. І вже тоді при парафіальному храмі у селі Іза, невеличка церковця, вже починали збиратися молоді юнаки, які теж щось таке на кшталт чоловічої громади. Якщо говоримо про, я вже згадував про цю громаду Юліанії Прокоп, то якраз оцей момент, фактично в 14-му році, з того часу, протягом всього періоду війни, вони були під домашнім арештом і мали від кожного дня приходити, чи раз у тиждень, там, напевно, до жандармерії відмічатися. Є такий факт, що вже під кінець війни, коли вже було зрозуміло, що поразки, цей блок троїстий або четвертний, він зазнає поразки, то було цілий ряд таких репресивних заходів, в тому числі і в селі Іза. Відомо, що десь якраз у кінці 17-го, на початку 18-го року знову Юліанію Прокоп було викликано до жандармської станції і дуже побили. Думали, що вона померла, кинули у підвалі, присипали піском. Але виявилося, що вона там через якийсь час вона прийшла до себе. Тобто щось таке, як на кому було. Там вона згадувала пізніше, що начальник поліції ударив її шаблею по голові, і було багато дуже крові. Вони думали, що вона померла. Але через якийсь час зрозуміли, що вона жива, підкинули її до будинку. Вона дуже довгий час хворіла, але вилікувалася. Отже, з 19-го року фактично можна говорити про початки громади уже чоловічого візі. Ця громада, яка була навколо Юліанії Прокоп, вона не розпалася, вони постійно збиралися. І дуже часто діти, які гуляли на вулиці, і вони інформували, що якщо йдуть жандарми, щоб селяни могли ховатися. Але вони не мали таких приміщень, збиралися по хатам, а ці вже проживали безпосередньо. Це вже був Філохій Кемінь, ще кілька осіб, в тому числі і Кундрі, які не мали ще чернечого пострілу.
Потім ми знаємо, що вже в 21-му році, коли на Закарпатті приїде єпископ Ніжський Досіфей Васич, священномученик, митрополит Загребський, він тоді був направлений сербським патріархом для вивчення ситуації і взагалі. І в 21-му він заснував юрисдикцію, він вже офіційно там монастир створив. Потім, відповідно, вже у 24-му році дівчата ці звертаються за благословенням про створення монастиря жіночого, був створений у Липчі, знову ж таки, вихідцям із села Іза. І третій монастир – це Троїцький, вже в 30-х роках, до якого теж має відношення, як преподобний Олексій Карпаторуський, так і Іов Кундрі, його брат Пантелеймон, і Вікентій Орос, тобто відомі досить постаті у першої половини, чи навіть до 70-х років 20-го століття. І з 34-го року ряд біля Троїцького монастиря був заснований Пантелеймонівський монастир вихідцем із Афонського монастиря Мелетієм Рушиком. Тобто досить така невелика територія і досить велика концентрація православних громад, таких невеличких, але монаших громад, які поклали початок, і потім ці чоловічі громади, вони чоловічі чернечі об'єднання забезпечили приходи священниками, тому що не було, була величезна потреба, тому що вже за переписом 21-го року 69 тисяч значилося православних. Окремі регіони, такі як Хущина, Тячівщина, вони в більшості вже перейшли, або, по крайній мірі, були створені паралельні громади, і більшість вірників вже, священників не вистачало. І це, звичайно, складало монахи, які якраз в 21-му році перша група була висвячена. Потім вони отримали можливість навчатися в сербських духовних закладах і лише після цього, тобто вже якась богословська освіта вони здобували. Стосовно офіційного постригу монашества, ким він був здійснений над матушкою Параскевою? Вважається, що вона зверталася ще в 21-му році щодо постригу до єпископа Досіфея, що вони відвідали його і просили створити монастир. Але владика тоді, ситуація була досить складна, як матеріально. Він їм сказав, що давайте я домовлюся в Сербії, ви поїдете в монастир або Ковиджин, або якісь інші, Хопово, там тоді російських монахинь чимало переїхало. Або любий сербський монастир, тобто він тоді ще не мав бажання, не брав на себе таку відповідальність про створення цього монастиря. Але відомо, що в 22-му, кінці 22-го року вона захворіла, була лежачою майже при смерті. І в 23-му році з дозволу єпископа і романах тоді Амфілохій Кемінь постригає їм в Чернесту. І через кілька тижнів хвороба відступає, і вже знову вони зверталися до єпископа і сказали, що він знову цю версію про... Вона сказала, що ми можемо поїхати, звичайно, до Сербії, один, двоє, три монахи, а інші де дінуться. Тобто нас багато, нас є вже близько 30 осіб, всі ж не поїдуть. І тоді він дав благословення в 24-му році на побудову монастиря вже в селі Іза, якраз в напрямку на Липецьку поляну. Тоді там у селі Липча, в напрямку на там тоді служив якраз Пантелеймон Кундря, рідний брат Іова. Він знайшов цю ділянку, домовився, і вони викупили цю ділянку, частково була подарована. І там уже вони почали створювати першу громаду якраз за таким сербським взірцем. Як характеризувати події на Закарпатті в релігійному плані перед війною, 40-ві роки? Мається на увазі міжвоєнний період. Чехословаччина намагалася максимально забезпечити демократичні ці всі перетворення, але з іншого боку політична боротьба в чеському уряді, ми знаємо заклик Масарика геть від Риму, він призвів до того, що на початках, десь до середини, до кінця 20-х років, чеський уряд дивився на цю політику відновлення православ'я досить позитивно, в такому ракурсі, що можна посунути позиції греко-католицької католицької ієрархії. Знаємо, клерикальна католицька опозиція була дуже сильна. Тобто суто от такі. Законодавство чехи не змінили. Тобто знову діяв закон австрійський 1863 року, але сама ситуація, люди
мало хто розумів тоді це законодавство. Були такі випадки, що цілі села переходили, вони далі продовжували молитися в цих храмах. Тоді як законодавство говорило, що храм належить єпархії, тобто він власником є греко-католицький єпископ, і відбулося так звані захоплення храмів. Так, і було дуже часто таке, що потім, знаємо, що було укладено модус вівенді, все ж таки Ватикан знайшов спільну мову з чехами, чеським урядом. І з 28-го року за допомогою поліції починали ці храми повертати через суди їхнім попереднім власникам. І це призвело до релігійного конфлікту, який, фактично, оці 20-ті роки окремі дослідники говорять про релігійну війну, коли дійсно церковне майно, храми призводило, що православні там виганяли села греко-католицького священника, приходила поліція, забирала храм, передавала греко-католикам. Хоча бували випадки, що там 1, 2, 10 могло бути в селі греко-католики, і храм належав їм, або храм просто був закритим. Але людям на той час уряд мав пояснити, певно, що от така ситуація, і ви не маєте права. Пізніше вони це зрозуміли, і величезні штрафи, які були виплачені православними громадами, теж підірвали. І на довгий час вони, якби вони на початку 20-х зразу почали будувати. З іншого боку, всі знали, храм будували наші батьки, ми там молились, ми його будували вчора, а сьогодні він уже не наш. Тобто саме законодавство і якби бездіяльність на той час влади, вона призвела до цих релігійних конфліктів, коли дійсно. Потім вже маємо протягом 30-х років, паралельно із існуючими вже в селах храмами, православні звели майже в кожному селі свій храм. І він функціонував, село розділилося, де було більшість православних. Тобто вже налагодилася більш-менш така нормальна співжиття, і не було вже тих релігійних конфліктів. Тобто конфлікти, в першу чергу, ми бачимо якраз не через якісь догматичні питання, а суто через питання, от більшість сходиться на тому, що це державна церковна політика Чехословаччини потерпіла фіаско, провал у той час. Вже пізніше, так, вони почали підтримувати, почали видавати субвенції на будівництво храмів. Тобто вони зрозуміли, що лише таким чином можемо провести паралелі з сучасністю. Спочатку 90-х років, коли у нас теж відновилися суперечності за храми. Бачимо, останні часи питання конфлікт вирішується, і це розуміють представники як православної церкви, так і греко-католицької. Будівництво нового храму. Тобто, чи одні будують, чи інші, чи одні іншим допомагають. Ми знаємо, чимало таких фактів є по Закарпатті. І будівництво храму знімає взагалі ці питання. Чимало можемо навести, де вірники, наприклад, греко-католики 21 чи 25 років намагалися повернути храм. Їх 25 всього в селі, наприклад. Вони цього не могли. Єпархія це нарешті зрозуміла через 25 років, побудувала, помогла їм побудувати храм. Конфлікт взагалі був вичерпаний. А це одно село, це одні родини бувало. Щось подібне було і тоді, на початку 20-х років, коли така ситуація. Так, докорінно змінилася ситуація після закінчення Великої Вітчизняної війни. І, будь ласка, декілька слів про цей період і Мукачівський монастир. Якщо ми говоримо безпосередньо про Закарпаття, то тут, напевно, нам слід більше вживати термін «Друга світова війна», тому що Закарпаття безпосередньо постраждало або почалася війна із подій ще 39-го року для нас, для Закарпаття. Це і повалення Карпатської України угорськими військами, які якраз не буде відзначатися завтра. І інші моменти, ми знаємо, напад на Польщу, як з одного боку Радянського Союзу, з іншого боку. Історики переглядають самі підхід до термінології. Так само війна для нас закінчилася визволенням в 44-му року, але реально ці всі торги між Чехословаччиною, Радянським Союзом, вони продовжувалися довше. Ситуація змінилася таким чином, що радянська влада, намагаючись утвердитися, зрозуміло, на західних теренах, починала взагалі виступати проти будь-якої опозиції, в тому числі церковна. Якщо візьмемо взагалі більшовиків, візьмемо 20-ті роки їхнього утвердження в Росії, то це величезні жертви з боку церкви, це тисячі єпископів,
Взагалі, на даний час нам невідома точна цифра, скільки загинуло священників, ну, єпископів, що більш-менш ми знаємо, від суто релігійного терору, коли забирали церковне майно, зрозуміло, громада була проти і так далі. Прийшовши на Закарпаття, більшовики зустріли тут радянські війська, ну, такий релігійний бум. Тобто у кожному селі по кілька храмів, де, ну, на той час мирно вже існують греко-католики, православні, іудеї, реформати, католики і так далі. Для них це був нонсенс. І першим завданням було, звичайно, якимось чином поставити церкву під свій контроль. Було здійснено кілька таких заходів, в першу чергу проти греко-католицької церкви, яку вже за прикладом Галичини намагалися звинуватити у зв'язках з українським підпіллям. Це, ну, не дуже вдавалося, бо тут би не було такої ситуації. І таким чином була здійснена ліквідація греко-католицької церкви і об'єднання тих громад із православною церкви, яку на той час вже було переведено із сербського патріархату в московський. Відбувалося це теж, ну, таке дискусійне питання. З одного боку, було якби прагнення частини духовенства воз'єднатися, так, із, чи війти до складу Руської православної церкви. З іншого боку, мало їх хто питав, тут була військова адміністрація, їм допомогли, якщо вони там не погоджувалися з окремими моментами, то їм пояснили. Сербів так, теж мало хто питав. Сербія була визволена теж з-під окупації, і патріарх перебував у таборі тоді. Тобто, певним чином, за сербських єпископів питання теж було вирішено. Тобто, вони погодилися на канонічний перехід, відпустили місцевих православних до складу. На той час їх уже за переписом 42-го року близько 120 тисяч. За документами 40-х, 45-х – близько 200 тисяч. Ну, це друга конфесія по кількості після греко-католиків на час. Тобто це ще до приходу радянських танків, як нам говорять. Тобто це дві юрисдикції – це сербська юрисдикція і Константинопольська, яка була набагато менша, але були окремі громади, навіть Чернечі в Чумальові, наприклад, монастир в Копашні, він підпорядковувався саме праському архієпископу Саваті. І оце насильна ліквідація одної юрисдикції і об'єднання у єдине ціле, воно якби зіграло таку, ну, як сказати, досить таке подвійне значення має для православної церкви. З одного боку, чи хотіли православні взагалі того об'єднання, це раз. Влада зробила їх без їхньої волі певними такими союзниками, соратниками. А це вже відбилося пізніше, в кінці 80-х років, коли дійсно постали питання у ці відновлення церкви. Ми знаємо от із документів, що громади, які перейшли до складу православної церкви, вони довгий час зберігали той же богослужіння і так далі. І ієрархія закривала на це очі, тобто збереглася фактично. Можемо навіть і сучасні греко-католицькі дослідники ставити питання, що завдяки православній церкві греко-католицька церква могла себе зберегти, могла зберегти свою паству. Тобто паства збереглася в лоні іншої церкви. Є концепція відомої дослідники Наталії Шліхти «Церква у церкві», тобто життя одної церкви у іншій. Вони ходили до тих же храмів, всі обряди, але пізніше вони, ну, себе якби, так що дуже важко. Монастир якраз в 47-му році було повернуто, як писалося в цих документах, в зв'язку з тим, що він був раніше православним, тобто він був повернутий в православній церкві, і саме сюди було переведено із Липчі ігуменю Параскеву із 40-ма сестрами. І вона вже на чолі цього монастиря була аж до своєї смерті у 67-му році. Ну, як згадують джерела, згадують черниці, дуже важко їм було тоді. Величезна корпус, старий корпус, без опалення, без дуже матеріального плані. Плюс влада поставила фактично їх під повний контроль, намагаючись створити не монастир, а щось схоже на музей. От часто до Мукачева приводили різні делегації, як музей показати, ось у нас є монастир, і тут є у нас черниці, от вони живуть, можете
чимало є інформації різних делегацій, і монаш намагалися поставити повністю під контроль. Це як матеріальне, так і взагалі все життя, і особливо місіонерське. Це ну, центр області Мукачево, яка може йти мова про якесь активне. Але разом з тим монастир дійсно став центром православної церкви, і особливо ці відпустки, які проводилися, говорили, що їх відвідало десятки тисяч. І колишні греко-католики, які й надалі вважали, що тобто вони приходять молитися до себе додому. Які самі видатні події при ігуменстві матушки Ніни в коротких таких рисах, якщо можна? Ну, якщо беремо такі більш офіційні, напевно, вони і так наші телеглядачі можуть ознайомитися. Якщо з таких менш, ми знаємо, що монастир теж готували ліквідацію монастиря, закриття. І дуже часто ігуменя від імені сестер зверталася і їздила в різні, зверталася і до патріархії, і до держави, уповноваженого з проханням не закривати монастир. І знаємо, що дійсно сам патріарх на прийомі у уповноваженого просив, щоб цей монастир залишили. З іншого боку, дуже важко було керувати господарством до складу. Ми знаємо, що після ліквідації жіночих монастирів, особливо в Домбуках, були переведені туди сестри. Потім після ліквідації монастиря в Липчі. Це більше 100 осіб, і при тому, що влада обмежила землекористування. Тобто цей подвиг, можливо, він не такий видимий, саме в плані зберегти нашу громаду, намагатися забезпечити її, в першу чергу, матеріальну, і далі продовжувати духовну роботу. Ми бачимо чимало документів про те, що інформують там комуністичні активісти, що монашки ходять по місту, читають псалтир. Була створена окрема ланка в колгоспі, вони мусили відробляти трудодні. І один із журналістів у Києві на прийомі уповноваженого на початку 60-х був вражений і говорив, що як це таке може бути. Монашки окремо створили окрему колгоспі ланку, вони одягнуті, все чорне, моляться окремо. Тобто, і там виникла дискусія, як краще чи розсіяти їх. Це вже теж шкідливо, бо вони будуть проводити тоді роботу, агітацію. Краще ми їх будемо тримати окремо, але теж нонсенс. Тобто, ми будуємо соціалізм, а у вас окремо чернеча громада. Вона, бачимо, дуже така досить позиція, майже до своєї смерті, чітка, що ну, намагалася добиватися, щоб влада виконувала хоча б ті, формально існувала конституція, так, права і свободи. Знаємо, що було чимало цькування релігійного опресії, тобто монастир був під повним контролем, на богослужіння відправляли своїх людей, ті потім писали доповідні записки, як поводиться, що сказала ігуменя, що сказав духівник. Звичайно, якраз це перший етап служіння отця Василія Проніна, архімандрита Василія Проніна, який теж взяв на себе, розділив як духовник частково обов'язки, тому що вже в 60-ті роки ігуменя досить так, ну, вона хворіла, і вік брав вже, звичайно, своє. Знаємо, що навіть в останній день перед смертю, за день до смерті вона прийшла, відвідала всі богослужіння, все як має бути, потім пішла до келії, вже на другий день вона померла. В архівах зберігаються десятки, можливо, до сотні різних листів, які прийшли, коли вона померла. Тобто співчуття для монастиря, це свідчить про величезний авторитет, її знали за межами з усього тодішнього Радянського Союзу, навіть з країн Західної Європи. Бо там чимало закарпатців і при митрополиті Дорофею Філіпу, який теж був духовником довгий час там у неї, у тій обителі, яку вона керувала. І таким чином, завдяки ідеальності, вона, по-перше, могла створити православне чернество на Закарпатті і змогла його зберегти в формі якраз жіночого монастиря в Мукачу і передати, відповідно, підготувати таку цілу плеяду монахині, які потім на початку 90-х років стали на чолі громад. Це і, можемо ці, так, і більшість покійних тепер уже ігумені, але всі вони пройшли вишкіл, це ігумені Липчанського монастиря, і Угля, Чумалєво, Копашне, Водомбоки і так далі.
Тобто це була школа духовної чернечого подвигу. Так, Кіровець, безперечно. До речі, нагадаємо вам, що 4 квітня якраз ця дата приходиться, і в Мукачівському монастирі буде проведено вечір пам'яті стосовно матушки ігумені. Має бути встановлена пам'ятна доска її особистості і проведено богослужіння зі спомином в її честь і згадка в монастирській трапезі її життя. Нагадаємо також, що в 2014 році нашим богословсько-науковим центром було видано книгу «Її життя», сповідниця імені Христового, і тут можна в ній докладніше знати про дані з архівів її життя, монашества того часу, того періоду у нас на Закарпатті. Дуже дякуємо Юрію Васильовичу за змістовну бесіду історичну і дякуємо всім, хто прийняв участь у сьогоднішній передачі. До побачення!